які зараз ідуть до школи, всі без виключення отримали канцелярські товари. Будемо і надалі допомагати. Сьогодні ви прийшли теж не з пустими руками. Ми принесли вам невеличкі подарунки, це канцелярські товари, але це на перший час вистачить для того, щоб ваші діти могли хоча б просто між собою спілкуватися, дійсно показувати свої навики і займатися тим, чим вони повинні займатися. Тому що, я думаю, саме головне сьогодні, моє завдання, щоб наші діти були чимось зайняті. А діти, які сьогодні на іншій території, тобто все одно це для них батьківщина, це Донбас, я прекрасно розумію. Тому вони сьогодні повинні спілкуватися хоча б між собою в цьому, на цих гуртах. Я дякую за увагу, ще раз кажу, що скільки вистачить сил, наснаги, ми все будемо робити заради, в першу чергу, заради ваших дітей, тому що, я думаю, ми з вами прекрасно розуміємо, що і майбутнє нашої країни, і майбутнє нашого міста, і всього і Донбасу будуть будувати наші з вами діти. Ми прекрасно розуміємо, що в них попереду довге життя, але всі починаємо розуміти, що воно в них теж буде нелегке життя. І сьогодні просто ми з вами зобов'язані зробити так, щоб хоча б їхнє дитинство пройшло на найвищому рівні. Це наш з вами обов'язок. Ну і мій потреба. Дякую за увагу.